Дієтична паска за 40 хвилин. Дніпряни випікають великодній хліб без цукру і пшеничного борошна. Калорійність такого виробу удвічі менша, ніж за класичним рецептом. Ми продовжуємо цикл сюжетів до Воскресіння Христового. Тож, як стежити за фігурою і святкувати, розкаже Анастасія Катаєва. Анна – дієтолог, складає плани харчування. Для своїх клієнток вигадала навіть рецепт паски з правильних продуктів. Дуже важливо вибирати правильні і якісні продукти, які ми употребляємо в пищу. 2 яйця та 150 грамів брикетного сиру із жирністю у 5% треба змішати виделкою. В окремій тарілці поєднати ванілін, чайну ложку розпушувача та 100 грамів рисового борошна. Рисова мука, вона не так піднімає глікемічний індекс, який повышає нашу глюкозу в крові, і щоб не був виброс глюкози, і після цього, щоб не відлажувалися жирні наші вещества. А замість звичайного цукру взяти замінник. На смак це не вплине, а ось калорійність зменшиться. До всього додати 150 грамів родзинок. Хто не сильно любить ізюм, можна додати курагу. В різні цукати можна також додати чорний горький шоколад. А ще влити 50 грамів розтопленого вершкового масла. Отже, 10 хвилин і тісто готове. Можна викладати у форми. Отак я забиваю пасочку, не до кінця. Далі у духовку з температурою у 200 градусів на 30 хвилин. Аж поки випікається, готуємо крем для верхівок пасок. Один яєчний білок змішуємо з замінником цукрової пудри. Знадобиться 7 столових ложок. Він добре застиває і повністю біленький становиться. Творожну паску можна і тим, хто слідкує за фігурою стака. Невеличка затягне приблизно на 400 калорій. І удвічі більше стане, якщо готувати за класичним рецептом. Сирною паскою залюбки ласує і донька Анни Маша. Найбільше полюбляє верхівку. Я дуже люблю цей праздник і люблю, коли мама їх, ну, цих куличиків готують. Я звичайно мамі допомагаю ще готувати. Рецепт Анни обійшовся у 94 гривні. Тісто замішали з сиру, яєць, вершкового масла, замінника цукру, розпушувача, ваніліну та рисового борошна. Кілограм останнього в магазинах коштує 30 гривень, а крем для верхівки приготували з яєчного білка та замінника цукрової пудри. Цих продуктів вистачило на 2 паски – велику на 0,5 кілограма і маленьку на 200 грамів. Остання обійшлася приблизно у 27 гривень. Така ж на базарі коштуватиме 18 буде сирна, втім, не на рисовому борошні, а на пшеничному. І зі звичайним цукром замість замінника. У Дніпрі ж великодні ласощі продаються ще й у ресторанах. Вибір величезний – від пасок із сиром дурблю та бананом до гарбузових зі спеціями. Про все це дивіться у наступному сюжеті «Деталі» вже цієї п'ятниці. Анастасія Катаєва, Гаррі Вагнер. Деталі.